Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 червня. Сьогодні у випуску. В десятці кращих на Сумщині презентували нову версію перспективного плану створення об'єднаних громад. Послуги на місця. У Нижньосировацькій об'єднаній громаді відкрився пункт обласного пенсійного фонду. Через зміни у законодавстві на Сумщині стало вдвічі менше мільйонерів. В десятці кращих. Сумська область продовжує формувати територіальні громади. Попри всеукраїнський рейтинг, де область із 21 громадою на 9 місці. Перспективний план створення ОТГ вирішили змінити. Все задля того, аби зробити укрупнення спроможними. У 2015 році стартувала реформа децентралізації в Україні. Саме в цей час на Сумщині було сформовано першу Березівську громаду. Лише у 16-му та 17-му роках в області утворилося ще 20 ОТГ. Нині, говорять посадовці, прийшов час міняти перспективний план, затверджений Кабміном 2 роки тому. Ми розуміємо, що без прийняття змін до перспективного плану на сьогодні реформа буде на Сумщині сповільнена. У разі, якщо ми плідно попрацюємо і спільно вже із обласною радою, то в разі затвердження перспективного плану цього року по області ми прогнозуємо ще там до десятка громад, які зможуть бути сформовані. Хотілося б, щоб ми об'єднували, знаєте, якийсь такий на научній основі, щоб фахівці підказували. А іноді ми об'єднуємося на якийсь емоціональний, то яких, то політичним, по принципам, то ще що. А це, ви знаєте, такий підхід, він не завжди на користь громадам. Фахівці з розвитку місцевого самоврядування таке дослідження зробили і порадили зменшити кількість громад з 55 до 47. Усе для того, аби кількість укрупнень не замінила якість. В деяких областях, наприклад, Львівській, там спочатку було 150 громад. Потім вони зменшили до 93, там 87, здається. Це природній процес, це така побічний ефект хвороби цієї добровільного об'єднання. Нічого поганого в цьому нема. Завдання реформи не просто намалювати карту, яким би складним цей процес не був, а все-таки дати можливість змінити життя на краще. Більшою стане і Сумська громада. До неї за планом приєднаються щонайменше 8 сільрад. Та головним успіхом вважають зрушення в бік децентралізації на Роменщині. Роменський район – це певна детективна історія, якась така безкінечна, в якої немає ні початку, ні кінця. Там уже серіал можна було знімати з різних причин. Наше бачення таке, воно погоджене було в Мінрегіоні. Центри Ромни, Смілівська громада, але знов-таки за рахунок серйозного приросту з півночі Пустянки і з центру міста Глинськ. Всі ці зміни протягом тижня обговорять із громадами. Після цього модернізований перспективний план створення ОТГ мають затвердити обласні депутати. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Пенсійні послуги стають доступнішими для об'єднаних громад. В Нижньосировацькій відкрився агентський пункт обласного пенсійного фонду – 9-й в області. В ньому можна отримати будь-яку консультацію та вирішити більшість актуальних питань. Ці та інші можливості пенсійної системи, її перспективи обговорювали під час виїзної колегії. Нижньосировацька об'єднана територіальна громада включає в себе 5 населених пунктів. У них проживають 6300 людей, з яких 1700 – пенсіонери. До сьогоднішнього дня місцеві мешканці були вимушені їздити до Сум, аби вирішити ті чи інші пенсійні питання. Нині потреба у цьому відпала. У Нижній Сировиці відкрилося представництво пенсійного фонду, яке буде надавати консультативні послуги. Ми створили віддалене робоче місце пенсійного фонду, яке сьогодні спроможне надавати 12 із 14 можливих послуг пенсійного фонду. Єдине, що ми сьогодні не можемо ще робити в об'єднаній територіальній громаді, це безпосередньо призначати пенсію і платити допомогу на поховання. Але більшість звернень, які надходять до установ фонду, це консультації, це звернення за видачею довідок, це роз'яснення. Те, що найбільше люди потребують саме роз'яснень, підтверджує очільник Нижньої Сироватки. Зазначає, створили представництво пенсійного фонду дуже вчасно. 17 травня Кабінет міністрів затвердив, ухвалив проєкт, так чи ні, пенсійної реформи. І там буде ще більше запитань. І пенсійний вік, і пенсійний стаж, і мінімальна пенсійна виплата. Тому це дуже зручно для населення. Я дуже задоволений. Дякую.
Людмила Петрівна однією з перших скористалася послугами місцевого офісу. Радіє, що не доведеться їздити до обласного центру, аби подати заяву чи отримати довідку. Я висловлюю, мабуть, думку і моїх односельців таке велике. Спасибі за те, що дійсно зробили велику послугу для надання ось такої питання пенсійного фонду, що тут у нас буде відкрита консультація, дуже вигідно, дуже зручно. І я думаю, люди будуть задоволені, що не гаєте час десь на поїздку до міста неодноразово, на ті черги, а все буде вирішуватись питання тут. Завітав до Нижньосуровецького офісу пенсійного фонду і губернатор Сумщини. Перевіряє доступність послуг, зокрема дистанційну консультацію зі спеціалістами. Я хотів просто подякувати вам за вашу роботу, за те, що так зручно для людей все робиться і доступно. Я думаю, що ми на правильному шляху. Микола Клочко говорить, доступність соціальних послуг є однією з умов і головних завдань децентралізації. Тому що децентралізація сама по своїй суті і по своєму визначенню означає те, що людина буде отримувати більше тут, на місці. Це стосується і послуг, і грошей, але, шановні керівники, які тут присутні, і відповідальності, бо у нас часто про це забувають. Ми зі свого боку робимо все для того, щоб в громадах громади жили, громади розвивалися, в тому числі щодо покращення якості життя кожного громадянина. Розширення мережі пунктів обслуговування громадян в об'єднаних територіальних громадах до 9 – не єдине досягнення пенсійного фонду. Результати своєї роботи за півроку працівники системи підбивають на колегії. За 5 місяців вони забезпечили своєчасну та повну виплату пенсій і грошової допомоги з урахуванням підвищень. В середньому щомісяця на такі цілі спрямовується 620 мільйонів гривень. А завдяки збільшенню розміру мінімальної зарплати зріс на 146% фонд оплати праці. Зростає кількість застрахованих осіб. Кількість застрахованих осіб в області за 5 місяців в порівнянні з початком року, коли мінімальна заробітна плата була нижча, збільшилась на 8,6 тисяч осіб. Що стосується малого і середнього бізнесу, то незважаючи на те, що в країні цей показник скорочується і переважно за рахунок тих, які ми називаємо бездіяльності, да, ті, які не здійснювали діяльність, але обліковувались, то в області у нас кількість фізичних осіб-підприємців з початку року також збільшилась на 400 осіб. Аби система пенсійного страхування ставала більш справедливою, а права працівників дотримувалися, Пенсійний фонд, обласна рада профспілок та організація роботодавців «Сумський регіон» укладають тристоронню угоду про співпрацю. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. На Сумщині стало вдвічі менше мільйонерів. Це пов'язано із змінами в законодавстві, пояснюють у фіскальній службі. Тепер громадян оподатковують за єдиною ставкою, а не як раніше – з двох джерел. Подробиці в нашому сюжеті. За 5 місяців цього року свої доходи у майже 470 мільйонів гривень задекларувало понад 10 тисяч жителів Сумщини. Натомість 500 тисяч мешканців регіону від сплати податків звільнили. Це пов'язано зі змінами в законодавстві, пояснюють в обласному управлінні фіскальної служби. Якщо в минулому році у нас була значна кількість, майже 500 декларацій, поданих громадянами, які отримували заробітну плату на двох підприємствах, і в зв'язку з тим, що ставка була 15-20% у випадку перевищення законодавством розміру, вони додекларовували суму і сплачували різницю між встановленими ставками. В поточному році законодавець спростив цю всю процедуру, встановив єдину ставку 18%. В результаті мільйонерів стало вдвічі менше. Було 41, залишилось 23. З них 11 проживає в Сумському районі, 10 – в обласному центрі, по одному в Ухтирці та Білопільському районі. Житель останнього виявився найбагатшим. Його задекларовані статки сягають понад 36 мільйонів гривень. 10 громадян – це мільйонери, які отримували інвестиційний прибуток. 5 громадян – це отримували інші види доходів, ну це якщо це мається на увазі, це або списання кредитів банків. 4 громадянина – це доходи від продажу нерухомого майна. 2 громадянина – це отримували іноземні доходи. І по одному громадянину – це здача в оренду та доходу у вигляді спадщини. Податки з фізичних осіб склали понад 40 мільйонів гривень. Ще 6 мільйонів гривень – військовий збір. Хоча кампанія декларування завершилась 3 травня, фіскальна служба продовжує роботу. Вже зафіксували 3 порушників, з яких стягнуть понад 700 тисяч гривень податків. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ.
На Сумщині викрили міні-цех з виготовлення самогону. 54-річний житель румен у власній квартирі виготовляв оковиту у промислових масштабах. Правоохоронцям про це повідомили сусіди. Під час обшуків поліція вилучила 850 літрів браги і 30 літрів самогону. Усе це житель румен виготовляв на двох саморобних апаратах. Сировину в трьох 200-літрових бочках зберігав на кухні та у ванній кімнаті. Знайшлося в квартирі місце і для пластикових пляшок різного об'єму. При цьому господар запевнив, що горілку використовував для власних потреб. Враховуючи масштабність виробництва, місцевому жителю загрожує штраф. Відповідно до закону України про адміністративні правопорушення, даний громадянин притягнутий до адміністративної відповідальності за статтею 176 КПА, за що на нього може бути накладено штраф від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Відчути свободу рухів. Таку можливість відтепер мають діти-візочники і хворі на ДЦП. Для них в обласному центрі реабілітації запрацювала універсальна кабіна для підвісної терапії. Подробиці в нашому наступному сюжеті. Ладно, ти готов? Готов. Все, не бійся, все буде хорошо. Поїхали. Ми будемо підвішувати Владислава для того, щоб розгрузити все тіло, розробку колінного суглоба. Наступні кілька хвилин юний Влад перебуватиме у незвичному для себе стані невагомості. Універсальна кабіна призначена для проведення індивідуальної кінезотерапії. Розвиває координацію рухів, нормалізує тонус м'язів та збільшує їхню силу. Кабіна в даному випадку призначена для пацієнтів з атрофією м'язів, з порушенням функції суглобів, зі зниженням м'язевого тонусу, а також з парезами і паралічами кінцівок, як верхніх, так і нижніх. Даний реабілітаційний засіб надасть можливість більшій кількості інвалідів-колясочників вільно пересуватись в просторі, не боятись впасти і чувствувати себе в стані невагомості. Впровадити у життя сучасну реабілітаційну послугу центр отримав змогу завдяки давнім друзям. У минулому році це фізіотерапевтичне обладнання. Також дуже приємно, що у нас працює такий напрямок, як пісочна анімація, який був закуплений весь кабінет безпосередньо благодійним фондом «Технологія». Те реабілітаційне обладнання, яке закуплено у цьому році, це підвісна терапія, де є гарні результати, і вже перші наші діти, які ніколи не стояли на ніжках, перший раз вертикалізуються. Віталіна з дитинства прикута до візка, але зараз неслухняні ніжки готуються зробити перші впевнені кроки. Ставимо її на ноги і елементи ходьби. Давай сама, покажи. Ззаді. Сама пішла. Не спіши, не спіши, відвалися. Не спіши, Віталіна, не спіши. Я себе чувствую моделлю. А ось Валерія готується випробувати на собі так звану вправу павук. Це система динамічної підтримки. Принцип дії таковий, що дитина підвішується на шнурах і відчуває себе якби в системі нерухомості. Присідай. Ладно, максимально, скільки ти можеш. Больно в суставах тебе, в коліні? Ні. Не переживай, ти не упадеш. Считай, що ти на парашуті летиш. Це парашут. Мама, нету болі в коленках. Це хорошо. Значить, ще опускаємося. Скільки ти можеш, уже шнури не дають. Отлично. Мати Валерії розповідає, донька потребує реабілітації після чергової операції. В центрі дуже гарно. Дуже басейн, фізкультура, масаж. Дуже гарні умови, дуже ефективно. Аби правильно та ефективно працювати з кабіною, фахівці центру пройшли спеціальне навчання. Завдяки сучасній матеріально-технічній базі обласний заклад активно запроваджує новітні методи реабілітації, аби діти з особливими потребами мали шанс на нормальний розвиток і соціалізацію. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу. Далі на вас чекає цікава та корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.